Red Room, сама темна, ми покажемо лише одну нашу цибулю з такою, значить, червоного типу. Ми маємо кілька сортів, але я знаю, що кілька господарств, які тут присутні, використали ці сорти, вже час сортів все-таки проходить. Да, вони потім виповнюються, вони набирають колір, але це все не одночасно. Вони різні за структурою кольору всередині, вони різні за дозріванням, вони різні за товщиною шейки сорта. Все-таки ми рекомендуємо вам звернути увагу на саму темну лінійку цибуль компанії eBay, це Red Room. Дуже темний колір і практично з поля іде вся повністю виповнена до самої середини червоним кольором. Інколи зустрічаються тільки там невеликий відсоток екземплярів, які зустрічаються, що вони не виповнені. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.